Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні спілкуємось з нашим земляком Денисом Ткаченко, який проживає у Нідерландах. І будемо з ними говорити про те, що відбувається зараз там, як реагують на події в Україні жителі Нідерландів. Денисе, вітаю вас! Я вітаю! Розкажіть, будь ласка, як ось ці останні події, які зараз в Україні дуже гостро ми всі переживаємо, про звільнення Київщини, сприйняли у вас у Нідерландах? Чесно кажучи, медіа і мас-медіа місцева це висвітлює, але це не висвітлюється кожного дня, як в Україні і кожної хвилини. Звичайно. Звичайні люди, я можу казати за звичайних людей і, наприклад, своїх сусідів, які всі нідерландці, вони всі дуже переживають, вони дуже хвилюються. І кожного дня, майже кожного дня пишуть чи запитують, чи потрібна нам якась допомога, як вони можуть допомогти, як вони можуть хоч якось допомогти комусь, чи надати допомогу, чи перерахувати кошти кудись ще так само. Тобто на рівні сусідів, на рівні людей, якщо вони знають, що ти з України, вони хвилюються. Взагалом, я б сказав, що країна не дуже приймається. Це дуже непогано сказати, що вона не дуже приймається, але насправді життя йде, як воно і було, більш-менш. Українська ком'юніті, в свою чергу, дуже об'єдналася, і всі українці в Нідерландах об'єдналися, і кожен робить щось, що може, щоб допомогти. Загалом, чи велика ця українська ком'юніті, і чи ті дії, які ви робите публічно, збільшують обізнаність жителів Нідерландів про те, що у нас ось тут відбувається? Я не можу сказати, я, до речі, не знаю чітко, наскільки велика ком'юніті. Напевно, невелика, тому що і країна сама по собі не дуже велика. Країна, та, якщо загалом казати, вона, якщо скласти дві Кіровоградські області, то площина двох Кіровоградських областей буде більше, ніж Нідерланди. Тому, так. Але ком'юніті у нас є навіть офіційна організація, яка називається «Українці в Нідерландах». Вона зареєстрована, у них є декілька українських садочків вихідного дня. І діти туди починають тепер ходити, навіть тих, хто приїхав сюди. Це дуже добре. Сама ком'юніті робить дуже багато. Наприклад, в Роттердамі, де я живу, за допомогою ком'юніті і за... через те, що ком'юніті виходила на мітинги саме в Роттердамі також, але було відкрито український дім, так званий. Це хаб на півдні Роттердаму, де люди можуть прийти, поспілкуватися з представниками мерії, поспілкуватися з іншими українцями, щось поїсти, взяти якісь речі, наприклад, якщо це потрібно. І просто провести час зі своїми людьми. Я знаю також про те, що є такі кроки від української діаспори, спрямовані на підтримку українців, які переїжджають до Нідерландів. Так? Розкажіть трошки більше про це. Так, але це можна сказати, що це дуже приватні ініціативи. Є і публічні ініціативи, так, але є і приватні ініціативи. Наприклад, моя подруга, яка нещодавно була обрана у місцеву раду депутатом, вона українка, вона допомагає як може, і через її зв'язки з мерією вона має більший доступ і більше інформації, і може більше допомогти. З іншого боку, можу сказати, що, наприклад, є приватні ініціативи, наприклад, місцевих девелоперів, які готові надати житло повністю безкоштовно українцям, які приїхали і які втікали від війни. Наприклад, у нас тут є дуже добрий знайомий, який працює в одній такій компанії, і він згодився допомогти, і ми тепер напряму шукаємо людей, яким це потрібно в першу чергу. І, звісно, це приватні ініціативи, але, наприклад, якщо надається житло через приватні ініціативи, то фірми готові надавати його безкоштовно на період від одного року наразі.
Наскільки це відчутно, ну, я так розумію, що це дуже вагомий внесок, тому що, напевно, один рік оренди житла у Нідерландах, у Роттердамі, це така значна сума. Скільки це може бути приблизно в грошовому еквіваленті? Це цікаве питання, тому що ринок нерухомості доволі жвавий, і це ціни, можна сказати, космічні, але, наприклад, ціни дуже варіюються в залежності від місцевості і наскільки велика квартира, але, наприклад, студію в районі 60-70 квадратних метрів може коштувати як мінімум 1000 євро на місяць. Це без комунальних витрат. А комунальні витрати ще можуть декілька сотень євро на місяць коштувати. Денисе, є дуже така цікава річ про Нідерланди. Це країна, в якій знаходиться місто Гаага, всім нам тут в Україні відоме, з Гаазьким судом. Скажіть, будь ласка, чи відбувалися ось нещодавно за цю новітню історію подібні судові процеси до того, які відбуваються з Україною зараз? І як реагує нідерландське суспільство на цей суд? Якщо ви про міжнародний суд ООН, то я, наскільки мені відомо, я можу помилятися. Але мені здається, останній процес був з Югославією пов'язаний. Я можу помилятися, одразу кажу, я не знаю. Якщо казати про судовий процес за позовом України до Росії, про визнання їх агресором, тих жахів, які вони роблять в Україні, мені здається особисто, що про нього мало хто знає тут. Тому що просто це не особливо висвітлюється. Якщо ти цікавишся цією новиною, будеш гуглити і хочеш почитати, що відбувається, ти знайдеш інформацію. Але загалом, я б сказав, що рівень обізнаності людей саме про цей суд і про цей судовий процес, який відбувається, доволі низький. Але це моя особиста думка. Це про те, що я знаю від спілкування, від мого особистого спілкування з моїм оточенням. А наскільки є обізнаним російська діаспора, якщо ви, звичайно, знаєте про всі ці події, і чи змінилось ставлення суспільства до росіян через війну в Україні? По-перше, у мене тут немає знайомих росіян. Можливо, декілька, добре, але ми не дуже спілкувалися. Декілька людей, з якими я дуже знайомий, наприклад, у мене є декілька колег росіян, і вони дуже добре, якщо можна сказати добре, вони співчувають, вони підходили і виказували своє співчуття, і вони питають, наприклад, чи все добре з родичами, чи які новини. Це дуже непроста ситуація, тому що я бачу, що люди не підтримують дії Росії абсолютно, і вони дуже довго не живуть там. Але це така мовчазний діалог, коли зрозуміло, що ситуація жахлива, і ти просто не можеш знайти слів. З іншого боку, я не знаю російську ком'юніті тут, ми до неї не дотичні взагалі, тому не можу нічого сказати. Ну, можливо, ця позиція не найгірша, тому що ми знаємо, що в Німеччині росіяни активно виступають за те, щоб виправдати дії Росії, які теж вже багато років живуть. У нас такого взагалі немає. Взагалі. Денисе, а чи відчуваєте ви у Нідерландах на собі наслідки цієї війни в плані санкцій? Чи якось вони відобразились на вашому повсякденному житті? Можливо, ціни на якісь товари змінились? Давайте розіб'ємо це питання на дві відповіді. По-перше, чи відчуваємо це ми? Я думаю, що всі українці це відчувають. По-перше. По-друге, якщо ми говоримо саме про санкції, якийсь вплив на повсякденне життя, я скоріше ні. Комунальні ростуть, але це залежить від того, які в тебе контракти і яким чином ти платиш за комунальні послуги, але все іншому, напевно, мало що змінилося. Якщо ми кажемо суто про буденне повсякденне життя, але не про намагання
надсилання допомоги, і волонтерство, і збір речей, і гуманітарки, і так далі. А якщо дивитися з цієї сторони про волонтерство, я так розумію, що це теж вплинуло на ваше щоденне життя, на рішення, які ви приймаєте, правильно? Так. До речі, моя родичка з дітьми зараз, вона змогла покинути Україну, і вона з двома малюками зараз живе у нас. Як мінімум, це теж має вплив на повсякденне життя, коли у тебе хтось постійно проживає. Але всі мають робити, як мінімум, мінімально щось, щоб допомогти зараз під час війни. До речі, я можу сказати, що повертаючись до попереднього питання про комунальні, ціни на, по-перше, газ виросли настільки, що навіть країна застосувала такі дії, щоб знизити якось рахунки для людей і для того, щоб вони ввели так звані непрямі субсидії, знизили податок на додану вартість, на які застосовуються до газу, з 21% на 9%. Тобто ціна автоматично знизилась для всіх. Плюс вони ввели одноразові субсидії для, скажімо так, для сімей, яких недостатній дохід. І такі сім'ї теж отримують одноразову допомогу саме для сплати комунальних послуг. Цей ріст цін відбувся після війни, чи я так розумію, раніше ще? Так. Саме після війни. Він почався раніше на фоні кризи і намагання запустити Північний потік-2, але під час війни ціни, як це відомо, на платформах і на закупках зросли. До речі, Роттердам – це ж такий великий порт міжнародний. Чи змінила ситуація у зв'язку з тим, що російські судна там не пускають зараз у деякі порти через те, що якісь поставки, ланцюги руйнуються? Чесно кажучи, я не розумію, можливо, повністю питання, але як воно могло це могло вплинути на щось? На поставку, наприклад, на поставку товарів, чи, наприклад, на поставку їжі, чи чогось такого? По-перше, я не дуже багато бачив тут російських товарів взагалі. І якщо казати про буденне повсякденне життя, то, на мій погляд, взагалі нічого не змінилось. Все як було, так і є. Тобто ми розуміємо, що Росія і до цього була не дуже інтегрована у міжнародні такі торгівлю товарами для населення, а не сировиною. Денис, якщо казати саме про Нідерланди, я ж не можу казати за весь світ, але якщо казати про Нідерланди, то я не бачу тут дуже багато російських товарів. Ви говорили про те, що ваша родичка зараз проживає у вас. Чи складно їй було там пройти бюрократичні якісь процедури, щоб проживати у Нідерландах? Це все ще процес триває. Він триває дуже повільно, на жаль, але це бюрократія. Їй було трошки легше, тому що ми знаємо, куди йти, куди записуватися, що робити. Я знаю, що іншим українцям, які зараз перебувають тут через війну, їм було складніше. І, до речі, процедури дуже повільні, як я сказав. Наприклад, тільки з 1 квітня Нідерланди застосували спеціальний режим, за яким українцям буде дозволено працювати, але все ще немає повністю процедуру, як отримати належні документи, чи отримати хоч якусь допомогу, як це, наприклад, я знаю, вже є в деяких країнах Прибалтики, в Польщі та в Німеччині, мені здається. Тут обіцяють надати допомогу грошову, невелику, для того, щоб українці мали змогу оплатити речі першої необхідності або комунальні. Але справа не стосується взагалі надання довгострокового житла. Наразі людей розселяють наприклад, можна побачити в каналах, просто подивитися вікно і побачити в каналах так звані круїзні лайнери невеликі, на яких селять українців зараз наразі. Вони стоять і люди просто живуть там.
А скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим, чи не планує вона в найближчий час, можливо, повертатись в Україну? Вона дуже хоче повернутися. Чи плануєте ви найближчим часом, можливо, після нашої перемоги, приїхати сюди, в Україну, у Кропивницький, зокрема? Так, Кропивницький – це моє рідне місто все ще. Мене родичі в Кропивницькому. Тому, взагалі-то, я намагався раніше регулярно приїжджати, хоча б раз на рік. Ну, я сподіваюся, що незабаром вам це вдасться, і ми будемо чекати вас вдома. Я вам дякую за цю інформацію. Що... Дякую. Я сподіваюся, що дуже скоро це вдасться всім. І все повернеться, наскільки це можливо, до нормального життя. Обов'язково. Дякую вам. До побачення. До побачення. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкуємось з земляками, які знаходяться у різних куточках світу. Говоримо про війну Росії проти України і про те, як ми всі наближаємо нашу перемогу. Залишайтесь з нами.